новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Один хлопчик та одна дівчинка народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Ольга Нога. Найменша вага немовляти – 3 кілограми 400 грамів, найбільша – 3 кілограми 500 грамів. До 30 серпня триватиме виставка київської художниці Олени Пронькіної «Простір чистого тла» в Хмельницькій арт-галереї «Масло», розповіла координаторка закладу Марина Пастух. В експозиції зібрані 10 робіт, які молода мисткиня зі столиці створила впродовж останніх 2 років. У них вона розмірковує над своїм місцем у суспільстві та сенсом людського буття. Це символ свободи. Коли ми звільняємось від цієї куповини, і ми просто знаходимо свій власний сенс для самостійного досвіду цього життя. Щоб мене завжди надихає до створення робіт саме життя. Це, звісно, це мої переживання і мої намагання віднайти свої причини радіти або причини сумувати. Спортсмени з 12 областей України стали учасниками 22-х змагань з велоспорту «Тур братів Стародубів» у Хмельницькому, розповів їх організатор Анатолій Стародуб. Тривали велозаїзди 3 дні. За першість у них змагались гонщики віком від 5 до 74 років. У нас приймало участь 9 вікових груп серед чоловіків і 2 вікові групи серед жінок. Приймали участь і участвували на дистанціях. Перша індивідуальна гонка на час 15 кілометрів, яка проходила в районі села Тиринівка Хмельницького району, а також групова гонка на час серед старших наших 60-57 кілометрів і жінки 33 кілометри. Проводився критеріум. І гід на гонка на 1 кілометр 200 метрів на кращий час. Пройшли змагання коректно, без ніяких ушкоджень, без травм. П'ятий рік вже поспіль повернулися в велоспорт, колись в дитинстві займалася, і тепер маю можливість знову відчути себе молодою, що я активно роблю. Тому тур братів Стародубів для мене це традиція, приїхати на цю гонку є обов'язковим, незважаючи ні на які обставини. Велоспорт – це найкращий вид спорту для жінок, тому що він тренує серцево-судинну систему, він не впливає на суглоби, як біг, тому жінкам рекомендовано займатися саме велосипедним спортом. Ну і для зняття стресу це найкращий вид спорту, тому що ти виїжджаєш на тренування в будь-якому поганому настрої і повертаєшся в чудовому. Четвертий раз тут і четвертий раз виграю. Так, у мене вийшло. 8 років назад друзі повернули мене в велоспорт. Усе почалось спочатку. Форма, велосипеди, тренування, активний спосіб життя. Тут усі зустрічаємося, ми цим живемо. Чим ми живемо. Я виграв в загальному заліку перше місце. Так що боротьба була запекла і гарна. Надає силу молодь, енергетика. Дивлюсь на молодих і сам заряджаюсь. От і все. Бо я знаю, що тут не тільки я старший приїду, а й молодший. І я від них весь час вчусь. Вчусь, що треба додавати. Сьогодні черговий матч у першій лізі чемпіонату України з футболу зіграє волочиський клуб «Агробізнес», розповів його тренер Андрій Донець. У Києві команда позмагається за бали з тамтешнім клубом «Оболонь-Бровар» о 19-й годині. Це буде 6-й матч «Агробізнесу» в першій лізі цього сезону. Після 5 турів чемпіонату на рахунку волочиського клубу 3 поразки і 2 нічиї. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться о 13:30. Побачимось!